Доброго дня, мене чути? Наталю? Да, чути добре, Наталю. Дякую. Що зробити? Доброго вам дня. Доброго здоров'я. Ну, то чекаємо, коли він довкілля розпочне, тоді включимося. Добре. Так. Я так знаю, тепер як він виглядить.
Доброго дня. Доброго дня. Так, всім доброго дня. Мене видно, чути, так? Так. Добре, дякую. Я вас теж бачу, чую. А скажіть мені, будь ласка, чи є у нас суб'єкт господарювання на громадських слуханнях? Ось ми. Дякую. Чи є у нас громадськість на громадських слуханнях? Я представник розробника. Так, ви представник розробника. Громадськості поки що я не бачу. Давайте так, в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, тому ми все фіксуємо на камеру. Тому чекаємо зараз 15 хвилин, чи приєднається громадськість до громадських слухань. Добре. 15 хвилин чекаємо і будемо продовжувати. Добре.
Ще раз доброго дня. Давайте поки що почнемо. Сьогодні у нас 22 січня 2024 року, 12:15. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля Полтавським комунальним автотранспортним підприємством 1628 стосовно планованої діяльності управління відходами на об'єкті оброблення відходів, що не є небезпечними, з врахуванням вимог чинного законодавства, Полтавське міське звалище твердих побутових відходів, розташоване в урочищі Триби, в районі селища Макухівка Полтавського району Полтавської області. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання у нас проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання, передбачені цим законом, у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня 2020 року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. На сьогоднішній день карантинні обмеження, спричинені ковідом, на всій території України відмінені. Проте у нас зараз діє з вами воєнний стан. 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань в процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова 967 від 8 вересня 2023 року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, тому станом на 12:18 я повторюю своє запитання. Чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях? Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті у нас також повідомлень немає. Тому я фіксую зараз на відео те, що станом на 12:19 на громадських слуханнях у нас присутні четверо учасників. Серед них двоє – представники Міндовкілля. Також є пані Наталія. Будь ласка, пані Наталія, включіть мікрофон, озвучте, кого ви представляєте. Доброго дня. Я інженер з охорони навколишнього середовища Суйма Наталія Сергіївна. Підприємство? Полтавське КТП 1628. Дякую. І пан Олег. Начальник, там присутній ще є керівник. Доброго дня. Я не керівник, я перший заступник керівника. Найпак Віталій, Полтавського КТП 1628. Добре, дякую. І пане Олег, будь ласка, представтесь, кого ви представляєте. Бережний Миколаївич, представник розробника, товариства «Екоземля». Угу.
Добре, дякую. Тобто ми фіксуємо, що представників громадськості на громадських слуханнях у нас немає. У зв'язку з чим буде зроблено відповідний акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Відтак, ми закриваємо громадські слухання Полтавського комунального автотранспортного підприємства 1628 стосовно планованої діяльності управління відходами на об'єкті оброблення відходів, що не є небезпечними, з врахуванням вимог чинного законодавства, Полтавське міське звалище твердих побутових відходів, розташоване в урочищі Триби, в районі селища Макухівка Полтавського району Полтавської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу. Дякую. Всім бажаю гарного та мирного дня. Да. Бережіться. Всього доброго. Навзаєм. До побачення.